Напередодні Різдва ми вирішили вийти на головну площу нашого міста і задати людям декілька простих запитань. Що вони знають про Різдво? І що воно для них значить? Всім привіт, ми запитуємо у людей про народження Ісуса Христа. Ви ще знаєте про це? Не дуже. Не особо. Ну, давайте самі прості питання. Перше питання, де народився Ісус Христос? Хто знає? Ми не вчили таке. Тобто, навіть в школі не учать зараз цього? Ми, може бути, учимо, але не всім це цікаво, тому ми таке, ну, не дуже хочемо знати. Тому отак от. Де народився Ісус Христос? У якому місті? Ну, в Єрусалимі. Ну, в Ізраїлі. В Єрусалимі? В Ізраїлі. Где-то там. В Ізраїлі народився. Значить, там этот, як він називається, городче, скажу. Вільям. Ну, мабуть, Назарет, да? Я не пам'ятаю точно. Ну, в Єрусалимі. В Єрусалимі. Иерусалим, по-моему, ходили еще на него. В Израиле. Або в Иерусалиме, точно. Так. Игорек, скажи нам, будь ласка, чи ты знаешь, где родился Иисус Христос? В небе. Где? Вверху. Где еще? Нам выпала просто уникальна можливість поспілкуватися з молодими. Ми вас, по-перше, вітаємо. Спасибо большое. І хочу вам задати декілька простих запитань про Різдво Христове. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де народився Ісус Христос? Звісно, знаємо. В Єрусалимі. Ваша думка? Я без поняття. Вона молода, я ще, ну, вона ж, розумієте, не відворачуюся. Ну, звісно, знаємо, в Єрусалимі Ісус Христос родився. Зараз до сих пор у нього там є його кауклія, як це називають, там, де благодіння. Дякую. Ну, давайте, щоб ви знали, наступно, я вам підкажу. Народився він у Віфлеємі юдейським. Вифлеем? Да, Вифлееме, я так понимаю. Вифлеем? Вифлее. Вифлеем, Вифлееме, да. Вифлеемская звезда, да. Это ты сбила. Друге запитання звучить так. Як звали батьків Ісуса Христа? Дева Марія і как-то еще кто-то, я забыл. Йосип. По-моему, да. Марія і Йосип. Угу. Марія і Святий Дух. Марія і все. А батько? Ісус, ні, Христос. Марія – мати, а, ну, вважається, що він син Бога. Абсолютно правильно, але все-таки в нього був тато. Ну, не пам'ятаю, або Іосиф, або... Да. Марія, Іосиф. Ну, Марія точно. Я йому вірю. Ну, він сказав. Вообще їх звали, якщо так уже розбиратися, то Марьям і от Іосиф не помню, як. А Марія, та, по-моєму, на і щось було. Да. Іосиф либо Іосиф? Правильно. О. Статистика говорить, що Харків одне із самих, якби, образованих міст. Приблизно 48% мають вищу освіту. І, в принципі, по нашому опитуванню ми бачимо, що приблизно 50% десь і знають історію народження Ісуса Христа. 50% взагалі навіть, можна сказати, і не чули. Тому така невеличка вставочка інформативна. От пройшло багато років вже, ми знаємо з народження Ісуса Христа. І що сьогодні для вас значить це свято? Ну, я... Можно я на русском? Ну, для меня это радость того, что я верю в Бога, и я знаю, что мы рождены, чтобы... Ну, мы пришли в мир, чтобы творить добро. Для меня лично этот праздник добра, потому что мы рождены, в общем-то, благодаря Ему. Ну, для мене особисто, ну, я б не сказав, що я віруюча людина, тому просто, ну, так як батьки відмічаються також з ними. Ну, для меня это очень важное событие, поскольку я не скажу, что я там прям
суперхристианин, но как бы это очень важное событие, которое повлияло на всю культуру человечества, скажем так. Все как раньше, ничего не поменялось. Все как и для всех значило, так и для меня значит. Надо верить не в крест, а на того, кто на кресте. И, ну, и веру по-любому надо иметь в этого всего. Знаем, что он отдал всю свою жизнь за нас. И мы надеемся, ну, и чтобы его как бы поступок дал людям понять то, что надо себя вести и оставаться прежде всего человеком. И раз он отдал за нас, он показал пример, что надо, чтобы больше добра, меньше зла, и все будет хорошо. Я считаю, что это было как появление новой морали, повлияло на более гуманный, вообще гуманную культуру отношения человека к человеку. То, что у нас, ну да, видоизменилось отношение человека к человеку с появлением христианства. Как бы новые победы, новые достижения какие-то, что-то такое. Для меня это больше как вот праздник эмоциональный, то есть с семьей, с друзьями, вот начало чего-то нового, то есть новые люди, новые эмоции, новые ощущения от жизни. Ну для меня это ничего не значит, бо я атеист. То есть вы не верите? Я не верю в Иисуса Христа и не верю взагалі у Бога. Але народження Ісуса Христа ви трішки знаєте. Так, знаю, тому що я читаю. А попрошу вас дати побажання все-таки віруючим людям на Різдво. Ну, головне, щоб у вас була, як ви сказали, віра у майбутнє, і щоб ви кожен день просинаючись мали якийсь ціль у житті, яка вас мотивувала кожен день рухатися. Я дуже вам дякую. До побачення. Гарних вихідних і свят. Різдво Христове, ну это какой-то праздник для того, чтобы потратить на него лишний раз деньги у людей, которые верят в это, вот, и, ну и заработать тем, кто, зарабатывает деньги на тех, кто в это верит. Ну, початок нашего життя, початок християнських традицій в нашій країні. Ну, ви зараз так загально відповіли, а можете чуть-чуть конкретніше, що стосується особисто вас? Особисто мене? Ну, взагалі, я не дуже вважаю себе прихильницею церкви, ось. Але всі свята шаную, на свята, не на всі, але на більшість свят відвідую церкву, тому... Ну, скажімо, я рада, що я знаходжусь на цій землі і що проживаю своє життя, тому вдячна за це. Yes. Короче, мені кажется, що Рождество – це, ну, просто такой очередной религиозный праздник, который нужен людям для осознания, для того, чтобы прочувствовать культурный код, да, и идентифицировать себя с другими жителями вот страны, в которой празднуют Рождество. То есть наступает, ну да, да, как патриотизм. Да. Как патриотизм. Наступает Рождество, и все люди ощущают какое-то общее гражданское единство. Вот, я вижу это вот так. Что для вас сегодня значит народження Ісуса Христа? Ничего. То есть вы это свято никак не проводите? Ні. Звичайний день? Так. Ну... Я не дуже віруюча людина, зовсім не віруюча, тому... Я зрозумів. Ну, все-таки бажаю, щоб на наступні роки це свято стало для вас більш важливим. Дуже вам дякую. Ну, ходжу в церкву. А, почему? А, это нет, это на та саме. На Пасху. На Пасху, да, почему? Точно. Ні, ну так, щоб особо не... А родиною збираєтесь? Ну да, да, так, мы там... То есть это семейное свято? Семейное, да, да. Не знаю, не особо пока что верю в религию, во всю практически. Почти что ничего, наверное, все-таки. Він народився, и мы все народилися. То есть завдяки ему мы живем? Да, так, так. А що ти зазвичай робиш в це свято? Празную те, що він народився, і те, що і ми живемо, тому що він народився. Я тобі дуже дякую, Ігорьок. Ти хороший хлопець. Я бажаю тобі більше дізнатися про народження Ісуса Христа. Ну, для мене це як
от праздник, коли все збувається, всі бажання, мрії. Когда родители рядом с тобой и дарят подарки, ну, там много чего еще происходит. Спасибо. Ну, это праздник, которыми мы делимся подарками, делимся своими чувствами, едой, ну, как курица там, например. А, ну, як Різдво, це ну, народження ж нашого Христа, то ми в душі всі прославляємо Різдво. І всі, якби, цінимо то, що в нас є, як, ну, якийсь так защитник, так сказати, наш, який нас оберігає, який нас ліліє, і нас учить добру, терпимості, ну, всім таким от хорошим почуттям. Добре, я вам дуже дякую за ваші відповіді. Гарного дня вам. Наше опитування я хочу закінчити підсумком. А що саме для нас, християн, значить Різдво Христове? І хочу відповісти на це запитання наступними строчками. В мірі немало достойних лиць. С этим спорить нельзя. Но перед ними падать ниц не торопился я. Мнение свое иметь не грех, и я задавал вопрос. Кто из достойных достойнее всех? И кто-то ответил: Христос. Чудак, подумал я, услыхав, в Бога верует зря. Но оказалось, что он был прав, а чудаком был я. В мире немало достойных мест, и все они высоки. Но самый достойный выбрал крест за наши с вами грехи. Аминь.